Вітання всім. Приєднання сіл до міст обласного значення. Хто з ким і навіщо вступає у такі зв'язки, будемо з'ясовувати у темі дня з радницею з питань децентралізації Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Вікторією Любенчук. Вітаю. Доброго дня. Разом із Ольгою Рибак, вона перекладає на жестову мову. Працюємо для вас наживо, долучайтеся до розмови. Нагадаю, близько року тому чинності набрали зміни до закону України про добровільне об'єднання тергромад, а саме щодо добровільного приєднання до міст обласного значення. Вікторія, які особливості там прописані? Взагалі, в законі України про добровільне об'єднання прописано декілька етапів. По-перше, звичайно, це стосується громад, які об'єднуються, і громад, які приєднуються. До цих громад приєднання стосується і міста обласного значення. От сьогодні саме про ці ми більше поговоримо. Так? Ну, ми знаємо всі, що на території Хмельницької області в нас знаходиться 6 міст обласного значення. Кожне місто є, звичайно, індивідуальне, і це є великим поштовхом для громад розвиватися, в тому числі і міст обласного значення, підтягувати до себе навколишні території, щоб разом з ними йти вперед і тільки розвиватися. А які ж особливості, от яка різниця між, наприклад, об'єднанням чи приєднанням сіл до міст районного значення і от саме обласного? Коли ми говоримо про приєднання до міст районного значення, якщо це все-таки місто обласного значення, яке не входить в об'єднану громаду, то це значить об'єднання. Якщо це є об'єднана територіальна громада, то це означає, що це приєднання. Різниці, в принципі, в процедурі між об'єднанням і приєднанням не дуже велика ця різниця, але вона все ж таки є, дещо спрощена процедура в приєднанні, тобто зменшується кількість обговорень на одне, і робоча група трошки по-іншому формується і називається, ніж коли є добровільне об'єднання. Але взагалі сама суть, що там, майже однакова. А те, що стосується виборів, от як що йдеться про формування міських тергромад, які ми знаємо, що в області вже є не один рік, то там відбувалися вибори, а те, що стосується міст обласного значення? Коли саме говоримо за зараз, є приєднання сільських або селищних територій, якщо згідно закону ми говоримо, до міст обласного значення, то вибори на депутатів, тобто від цієї території, поки що не відбувається. Тобто громада рахується об'єднана після того, як кожна із цих рад прийняли по 3 рішення. Тобто, якщо це, звичайно, об'єднана територіальна громада, то там проводяться вибори на голову і на депутатів. В цьому саме форматі є і спрощення, коли йде приєднання до міста обласного значення. Тому там депутати не обираються. В 2020 році, коли будуть вже проведені вибори до всіх органів місцевого самоврядування, в тому числі і до міста обласного значення, до всіх громад, то тоді вже буде відбуватися вибір і голови, і депутатів. Але все-таки представництво цієї території є в об'єднаній територіальній громаді, тому що людина, яка виконувала обов'язки старости, тобто це або сільського голови, я вибачаюсь, тобто це або сільський голова, або секретар, як в яких випадках, то він стає виконуючи обов'язки старости, згідно закону, і входить в виконком об'єднаної територіальної громади. Тому представництво в об'єднаній громаді кожної території є в будь-якому випадку. Ну, якщо ми говоримо про Славуту, а це місто обласне, ви зауважили, що місто обласного значення 6, але тільки до Славути і тільки одна сільрада приєдналася, це Варварівська, це два села, там міського голову ж не переобирали через те, що приєдналася до нього сільрада. Так же все залишилося, так, як було. Так. От звідти сюжет моєї колеги Світлани Поробок. Подивимося і продовжимо. Славутська об'єднана тергромада зараз – це власне місто Славута та два села – Варварівка і Голики. Міський голова Василь Сидор каже, після приєднання цих двох сіл депутати намагаються виділяти їм достатньо грошей на різні сфери. Ми зовсім недавно приєднали згідно законодавства, але досить серйозно допомагаємо і стараємося зробити так, щоб люди сіл не чувствували себе нічим обмеженими.
За словами Василя Сидора, приєднати ще одне село – це додаткова відповідальність і додаткові витрати. По бюджету міста на цей рік нас плановано загальне зведення десь біля 370 мільйонів. Але є проблема. Децентралізація – це досить великі кошти. Ми передаємо на делеговані повноваження і таким чином досить обмежений в бюджеті розвитку. То є велика проблема. Коли говорить децентралізація – це все хорошо. Кажу, так, це хорошо, але це за рахунок коштів громади. Анна Сіра – консультант проєкту «Пульс» Асоціації міст України, каже, Славутська тергромада утворена на базі міста обласного значення. І, як решта, 6 таких тергромад в Україні має деякі бонуси. Цього року існує фінансова підтримка у вигляді субвенції на розвиток інфраструктури ОТГ, яка розраховується на одиницю сільського населення. Тому, власне, Славутська міська ОТГ отримала змогу отримувати і таку субвенцію. Вона не така велика, як в інших громадах, оскільки сільського населення тут не так багато порівняно з міським, але це теж додаткові фінансові надходження до бюджету громади. А ще міська громада, каже Анна Сіра, отримує простір для розвитку – землі за межами населених пунктів. Ідея утворення ОТГ на базі міст обласного значення стосувалася того, аби спровокувати ріст міських агломерацій, коли міста мають можливість залучати сусідні території і, відповідно, на основі їх будувати якісь, розбудовувати інвестиційні проекти. Міський голова повідомив, у Славуті є плани залучати інвесторів для розвитку економіки. Маємо 100 гектарів землі вільної, яку пропонуємо під інвестиції. Більшості розраховуємо на інвестицій українських інвесторів. Але не будемо заперечувати, якщо іноземний інвестор прийде, значить, з новими технологіями, запропонує екологічну продукцію і досить престижну зарплату. Зрозуміло, що Славута отримала додаткові території і додаткові можливості залучати інвестиції. А що натомість отримує село від такого приєднання? В будь-якому випадку, я завжди так люблю говорити, що кожна територія, яка добровільно вже приймає рішення про формування об'єднаної територіальної громади, вона отримує час. Час на те, щоб самоідентифікуватися, щоб зрозуміти, де вона є, які повноваження, як громада її вона зараз перебирає на себе, що з цими повноваженнями робити, які ресурси до неї переходять, що з ними робити, як це все взаємопов'язано, яким чином можна збільшувати джерела надходження і мінімізувати свої витрати. Це однозначно. Але, звичайно, так як сказали в сюжеті, в нас є інфраструктурна субвенція, яка виділяється для об'єднаних територіальних громад, тільки для об'єднаних територіальних громад. Також тільки для громад виділяється землі сільськогосподарського призначення поза межами населених пунктів і переходить у власність саме об'єднаної територіальної громади, у розпорядження. Також, звичайно, як я сказала, що є можливість використовувати свої повноваження. Той самий ФАП чи там амбулаторія може вже переходити, якщо раніше вона була віднесена до районного ПМСД, то воно відноситься до міського ПМСД. Якщо по школах, також вже можна дивитися, де яка структура, де яка школа, де можна підтягнути, де необхідно, де якісь є проблеми і підтягнути там той чи інший там педагогічний колектив, їхній рівень до рівня загального по громаді. Або де можна навпаки перейняти досвід. І ще плюс, звичайно, це можливість попрацювати з бізнесом, тому що саме такі території є максимально цікавими для інвесторів. Далі покажемо ще одне проблемне питання, яке вдалося вирішити у селах Варварівка та Голики, які увійшли до Славутської територіальної громади. У тих селах проживає 12 людей, які потребують допомоги у побуті, і ще 16 пересуваються на візках. І з ними територіальний центр Славути уклав угоди на соціальні послуги. Як працює ця мобільна бригада? Подивимось. Директор Славутського терцентру Микола Пламарчук демонструє соціальне таксі, яким перевозять людей з інвалідністю. Автомобіль обладнано відкидним пандусом, який кріпиться тут же в автомобілі, легко розбірний, витримує нагрузку порядка 240 кілограмів і дає можливість спокійно людині заїхати візком в автомобіль, де ми його закріплюємо, його візок. Для 15 дорослих та однієї дитини з інвалідністю, які мешкають у Варварівці та Голиках, соціальне таксі безкоштовне. Такі перевезення оплачують з бюджету Славути. Виїжджає автівка за вимогою людей з інвалідністю. В лікарню доставляємо,
на вокзал, на загальноміські заходи, які проводяться, чи то в міському палаці культури, чи то на площі біля міськвиконкому, і потім відвозимо додому. За словами Миколи Паламарчука, соціальні таксі придбали за 628 тисяч гривень, 400 тисяч взяли з державної субвенції на соціально-економічний розвиток, 228 тисяч – з міського бюджету. А так працює мобільна бригада Славутського терцентру. Перукар підстригає всіх охочих, психолог готова вислухати відвідувачів. У нас завжди відбувається, як можна сказати, емоційний контакт завжди відбувається. В основному це особисті, сімейні проблеми. Ну, звичайно, політична ситуація, це зараз дуже актуально. Фізичне здоров'я. Для фізичного здоров'я в складі бригади є медична сестра. От вже вона мені аналіз крові зробила, тиск помірила. Молодець. Це не весь перелік послуг, які на виїзді надає терцентр, каже його директор. Будемо завозити дрова на опалювальний період, відповідно, безплатно різати, рубати, складати. Послуги безкоштовні не для всіх, тільки для лежачих недужих та самотніх людей. Їх оплачують з міського бюджету. Зрештою клієнтів укладають угоди. Мінімальний набір послуг – 100 гривень місяць. Громада села Пліщин Шепетівського району вирішила приєднатися до Славутської ОТГ, про неї ми щойно говорили, на громадських слуханнях, які відбулися цього місяця. Жителі Пліщина більшістю голосів прийняли таке рішення. Хоча село географічно ближче до Шепетівки, аніж до Славути, і різниця у двох десятках кілометрів. От цікаво, які шанси от у такої ініціативи і взагалі чи є сенс у такому приєднанні на такій відстані? Угу. Ну, дивіться, коли приєднується сільська територія або селищна до міста обласного значення, будь-яке приєднання, в принципі, неважливо, це місто обласного значення чи це об'єднана територіальна громада, дві основні умови, які є в законі. По-перше, вона має бути суміжна, тобто спільні межі. По-друге, це має бути згідно перспективного плану формування територій Хмельницької області. Згідно цього плану, Пліщинська сільська рада відноситься до потенційної Шепетівської об'єднаної територіальної громади. Так, в неї є суміжні межі з Славутською об'єднаною територіальною громадою, але щоб вона мала право приєднатися, необхідно внести зміни в перспективний план. Щоб внести зміни, це можливо, але це довготривалий процес, і це певні, ну, деякі етапи має пройти ця вся процедура. В середньому, щоб зорієнтувати вас по часу, це приблизно десь 10 місяців відбувається. Тобто це не так просто, не так швидко. Але хочу також роз'яснити трошки ситуацію по Пліщинській громаді. Була я на двох таких зібраннях. Про те, яке ви сказали, це було лише перше, там, де було прийнято рішення про приєднання до Славутської міської. Але були присутні 70-80 людей із всього населення, біля тисячі населення Пліщинської сільської ради. Тому буквально ще через тиждень до мене звернулися жителі цього села і попросили ще раз під'їхати, тому що вони розуміють, що все-таки 70 людей не можуть вирішити абсолютно за усю цю громаду. І тому попросили ще раз приїхати, щоб провести таку роз'яснену роботу абсолютно ще для більшої кількості людей. Вони настільки зібрали, максимум оголосили про ці збори, тому що ви розумієте, що все-таки збори можна провести для одної і для іншої кількості. Повідомити для одної кількості людей, що будуть збори, а можна повідомити для всього села. Ось. І в такому форматі, коли в нас було вже друге засідання, таке громадське слухання, то жителі села вирішили дещо по-іншому, і їх було не те, що більшість, це було майже 90% всіх присутніх, які були на тому громадському обговоренні, про другий формат об'єднання. Трошки анонсую, так, це на даний момент вони прийняли рішення. Те, що я сказала, коли приєднується, необхідно, щоб було обов'язково згідно перспективного плану. Але коли йде об'єднання, такої обов'язкової умови в законі немає. Тобто громада може створитися не згідно перспективного плану. Там потім будуть вже дивитися, наскільки вона буде спроможна, але це можливо. І тому на даний момент поки що
по останньому громадському обговоренню люди прийняли рішення, якщо не помиляюся, десь сьогодні, вчора або сьогодні у них має провестися ще анкетування, вони ще таким чином будуть опитувати своїх жителів, щоб сформувати громаду разом з своєю сусідньою Плесенською сільською радою, тобто створити громаду із двох сільських рад. І вони, звичайно, розуміють, і я це все їм розказувала, що коли буде етап вже не добровільний, то буде об'єднання згідно перспективного плану. І згідно перспективного плану вони відійдуть до Шепетівської міської ради, разом сформуючи Шепетівську об'єднану територіальну громаду. Тому це нормально для жителів, що вони думають, ну, одна частина думає так, інша так. Головне – це зібрати максимум інформації, і потім все-таки це є дорадчий характер, має такі зібрання, а рішення безпосередньо будуть прийматися на сесії, депутатами Плещенської сільської ради. Зрозуміло. Угу. У Кам'янець-Подільській міській раді хотіли б приєднати село Кам'янка. Воно територіально близько і не входить до жодної з ОТГ. Проте є але, і про них телефоном повідомив секретар Кам'янець-Подільської міської ради Дмитро Васильянов. Розмовляли ми за круглим столом, були представники Кам'янки, були представники міста. На превеликий жаль, якоїсь такої надії на добровільне об'єднання я не побачив. Коли розпочалося, то великі села пооб'єднувалися. Було б оптимальний варіант. Це Зіньківці, вони поруч з містом, Кам'янка поруч з містом. Ну, Жванецька, Колибальська громада об'єдналася вже, теж не дуже далеко від міста, але вони вже свою роботу зробили, це вже територіальна громада. Гуменці, які розташовані досить недалеко від міста, вони свою територіальну громаду зробили, об'єднавши декілька сіл навколо себе. Я думаю, що залишилося, що такі невеликі поруч розташовані села. Моя точка зору про те, що як би не було, село, яке знаходиться поруч з містом, люди, які там проживають, вони користуються практично всією інфраструктурою нашого міста, але не будучи мешканцями міста Кам'янця-Подільського. Ну, я приводив приклади: позашкільна освіта, дошкільна освіта, школи наші, лікарні. От до того часу, поки вони не звикнуть до того, що є така форма роботи, як плата за послугу, тому що у вас немає лікарні, ви повинні заключати договір з якоюсь лікарнею. У вас немає дитячих садків достатньої кількості, ви повинні заключати з містом угоду і платити. Заперечення може бути тільки в тій частині, що є державна субвенція. Так, є державна субвенція, але проплата може йти в частині того, що виділяється з міського бюджету на утримання садків, на утримання дошкільних закладів, позашкільної освіти, самої освіти, врешті-решт, тому що ми чітко знаємо, що субвенції державної не вистачає. Але вони тримаються на своєму. Чому так відбувається? Звичайно, ті території, які знаходяться навколо міста обласного значення, вони в переважній своїй більшості самозабезпечені, тому що багато бізнесу, підприємців реєструються саме навколо таких локацій, ну, навколо міста обласного значення, в принципі, районних. Тобто їм часто є такі приклади, коли підприємцям саме це цікаво вести бізнес з районною владою, можливо, там краще налагодження зв'язків в такому форматі. Згідно перспективного плану, саме Кам'янська сільська рада відноситься до потенційної майбутньої Кам'янець-Подільської міської об'єднаної територіальної громади. Це, в принципі, добре, що хоча б одна із цих двох сторін, що міська рада готова йти на діалог, і тому, я думаю, ми скоро зустрінемося з Кам'янець-Подільською міською радою, щоб проговорити вже точно кроки наших спільних дій, як далі себе вести, що і як, переговорити з Кам'янською сільською радою. Тому, думаю, ми будемо працювати в цьому напрямку. От якщо в Кам'янець-Подільському районі практично всі села об'єднані, ну, за винятком тих, про які ми чули, об'єднані в тергромади, то от Старокостянтинівський район не має жодної ОТГ. Попри це, села не пристають на пропозицію Старокостянтинівського міського голови приєднуватись. Микола Мельничук розповів телефоном. Слухаємо. Край необхідно в Україні зробити швидко. Це дасть надзвичайно великий економічний ефект. Не будуть виїздити з сіл люди. Будуть розвиватися як і міста, так і будуть розвиватися села. Це якраз те, що дасть можливість спасти село. Тут у нас 96 населених пунктів. Є вже села, які практично вимирають. Осталось 3, 4, 5 хат.
і таких відсотків 30-35. Якщо взяти реально, то це надзвичайно вигідно, особливо селам, приєднатися до міст обласного значення, в яких є розвинута економіка, є бюджет відповідний. У нас, наприклад, бюджет самодостатній, у нас іде реверсне вилучення з бюджету до державного бюджету. І, відповідно, якісь надумані є невідомі протиріччя, і які не дають просто приєднуватись селам до міст обласного значення. Я, наприклад, як міський голова, відповідно до законодавства, запросив на зустріч всіх сільських голів відповідно перспективного плану розвитку територіальних громад, об'єднання територіальних громад. На зустріч прийшли тільки ті, які категорично там проти. Друге запросив, також поки що ніхто не приєднується. Надумані невідомі протиріччя, каже Микола Мельничук. Вам вони відомі? Чому не приєднуються? Звичайно, відомі, і ми були також присутні на декількох таких от зустрічах з сільськими головами і в Старокостянтинівському районі. Ну, є такий формат, є така загроза, дещо непорозуміння, острах. Якщо там сільська територія, сільська рада вступить в об'єднану територіальну громаду з містом обласного значення, то дещо загубиться ця територія, або про неї забудуться, або... Ну, та ні, навпаки, це є можливості для розвитку як однієї сторони, так і іншої сторони. В переважній більшості, в принципі, міста обласного значення є самоокупні, бездотаційні або навіть реверсні. Тобто в них з бюджету прямо таки вилучають навіть частину коштів. Таким чином, зменшуючи цей реверс, громада і місто може витрачати ці кошти на розвиток саме цієї сільської території. І тим більше про те, що я казала, що буде староста, який входитиме в виконком об'єднаної територіальної громади. І вже лишається не так багато часу. Ми ще не згадали про таке місто обласного значення, як Нетішин, і, власне, про обласний центр, який тут в перспективі до приєднання, об'єднання. От Нетішин – це дуже цікава територія. І, в принципі, з позитивом буду говорити в цьому форматі, тому що вони саме активно працюють над формуванням об'єднаної територіальної громади. Вони досить непогано це виходить. Не так просто це все відбувалося. В них формування ще з 15-го, 16-го, 17-го, тобто кожного року вони потрошки зустрічалися з певними ризиками і непорозуміннями, але все-таки зараз вони вже крок за кроком, але вони виходять на якийсь певний результат. А що стосується Хмельницького? Згідно перспективного плану, до Хмельницької міської ради не має бути приєднання жодної сільської території. Але, звичайно, закликаю всіх жителів і Хмельницького, і Хмельницької міської ради, будь ласка, подумати, це справді інструмент для розвитку території. Тому звернутися, так як я казала, перспективний план можна змінити. І тому... В цьому випадку ж також його треба міняти. Звичайно, звичайно. Але якщо не поспішити, то можна справді втратити такий розвиток. Тому закликаю, звертайтеся, будь ласка, знаходьте діалог і комунікацію з тими територіями сільськими, які ще залишилися. А саме це Давидківська сільська рада, Купистинська сільська рада. Це я говорю тільки про суміжні межі. І з того, що ми почули, більше у приєднанні зацікавлені міста виходить. А хто, відповідно до закону, має ініціювати це приєднання? Саме згідно закону має ініціювати сільська територія, яка хоче приєднатися до міста обласного значення. Але, ну, я б не сказала, що це так поголовно. Наприклад, в ті ж самі Шепетівці, Шепетівський район, то я ще з 16-го року чула такі питання, що вони би хотіли приєднатися до Шепетівської міської ради, але, на жаль, поки що Шепетівська міська рада не дуже бажає такого приєднання, вони готові лише в разі примусовості. Тому не можна повністю сказати, що лише міста зацікавлені. Це дуже є зацікавленість, в тому числі і сільських територій, приєднуватись. І в цьому ж році юридично має завершитись реформа добровільного приєднання. Що ж чекає на ті громади, які в цьому році не об'єднаються, не приєднаються? От в наступному році що вже буде? Ну, ми, в принципі, очікуємо, що це буде наступного року, не цього, але побачимо. Поки що, ну, взагалі рано про це все говорити, у нас дуже швидко все змінюється, тому будемо дивитися. Все-таки, коли закінчиться процес добровільності формування об'єднаних територіальних громад, то... Звертаємось до нашого перспективного плану, який в нас затверджений на всі 100%. І, в принципі, якщо не внести жодних змін, то
формування буде саме згідно цього плану. Дякую вам, Вікторія. Дякую всім, хто нас дивився і хто буде слухати радіоверсію теми дня. Ми говорили про приєднання і об'єднання тергромад, приєднання до міст обласного значення. На сьогодні це все. Завтра у цій же порі чекатимемо вас з новою темою. Гарного вечора. Нехай щастить!